6 червня у Людмили та Павла Дришлюків день їхнього весілля. Бортмеханік Ан-30 Дришлюк подзвонив того дня дружині, привітав і пообіцяв, що вони влаштують собі свято. Павло залишився в охопленому вогнем літаку, а дружина Павла досі не може повірити в його загибель. Це дуже больно, горько. От, ну, можна жити. У мене росте син, у мене родителі, сестри. Родные люди, которые поддерживают меня. У школі, де вчився Павло Дришлюк, готуються відкрити присвячену йому виставку. Там тепер і його китель. Класний керівник Валентина Павлівна згадує свого учня. І в АТО, коли він почав здійснювати виліти, коли почав там активно приймати участь, то я думаю, що теж він не за нагороди, не за славу, не за медалі. Він служив своїй батьківщині. Друзі Павла Дришлюка кажуть, що той передчував свою загибель. Просто буквально за півгода до своєї гибелі він був на зимній рибалці і він провалився під льод і тонув. І от він розказував моєму мужу, що перед ним буквально за пару секунд пробіжала вся мелькнула його життя. Він бачив себе маленьким, як мама веде його в школу, як він хоронить своїх батьків. Потім він говорить, я бачу, що я знаходжусь в кабіні з самолітом. Там відбувається жутка паніка, бігають люди з бледними лицями. Людмила Дришлюк досі шукає для себе відповідь на запитання. Чому ж капітан не залишив літак одразу, коли той загорівся? Чому він так поступив? Ну, мабуть, дійсно, все-таки воинская обязанность, и его два друга, которые остались в самолете, это Костя Могилка и Алеша Потапенко. Вот эти три человека, которые, по моей версии, все-таки надеялись, что Костя посадит самолет, и поэтому остались в самолете, пытались потушить его. Олена Кричковська, Влад Красинский, Киев. Мы разом.